Всім привіт, з вами Саска31, і сьогодні ми будемо відкривати кейси на такому сайті csgo.random.ru. І сьогодні з нами Ростік! Всім привіт! Так, і ми зараз будемо відкривати тайне з тайне і звичайне з засекреченою. І мой, і за 90! Ні, за 90 вже не стане, тільки ці два. А тоді мені десь там десайрекс. Так, давай ти з чого почнемо, Ростик? Давай з 249. Ой, почекай, ти зараз на трейд гляну ссылку. Так, і ми продовжуємо, підійти к оплаті, підтвердити операцію. Та-та-та-та-та. Нормальні. Чекай, 5 хвилин. Отче наш, що єсть на небесах. Давай. Нехай святиться ім'я твоє. Нехай буде воля твоя. Як на небі, так і на землі. А що за нафіг? Щось в мене такого не було. Ну і що далі? Чекайте, зараз продовжимо. Так, і ми продовжимо, зараз там ще загрузимо. Я хочу зробити маленьке. Всі, хто грає Clash of Clans, заходьте в наш клан, ютубери рулять. Прийом від 20-го левела. Прокачені воїни по максимуму всі другі левел. Дві перемоги на скави, тільки створили клан, поки що новий. У мене в Clash of Clans 62, тільки перейшов на 8 ТХ. Ну, заходьте. Так, ми зараз зупинимо. Ютубери рулять, повтори. А зараз люди! Алілуй! Давай, Ростик, мови. Раз! Оооо! Натискай! Прийди царство, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш нашої день на сьогодні, і плюс ми прийшли винуватися нашої не видаємося нашу спокусу, але визвали від лукавого мінь. Давай! Слава на віки Богу! Давай так, що ми там хочемо? Ми хочемо... Сайрекс прийде так. Сайрекс прийде. Давай! Що? Скільки коштує? Я хз, люди, ми продовжимо, але нам кладуть. Ну? Так, люди, ми чекаємо зараз на трейд, бо довго щось нема. Yeah. Так, люди, ми продовжуємо, і нам прийшов трейд на обмін, ми відповідаємо. Чись з аккаунту, знаєш, Dota Random. Взагалі, знаєш, круто. Ок. Затвердити, так, я там вже Dota Random, прийняти пропозицію. Дивимося. Філтестед, блін. Ну, ми війшли все одно в плюс, але є інвентар. Так. Інвентар. Фомас Автермірейч. Оце класний. $2.26. Ну, трохи... Ні, ми трохи в мінусі, якби... Я так і знав, що... Давай купляємо Азіму. Продовжуй зйомку. Ой, блін, якось не хочеться Азіму відкривати Росі. Давай! Ой, акаулка, ти ж акаулка. Ой, добре, ми продовжимо, як купимо. Ну, ми потім відкриємо вже в наступному відео Азіму, бо в нас трохи ліміт, типу, що ми забагато купляємо. Так що всім пока, з вами був Ростик і Саска31. Пока.